Від сьогодні АТR ще ближче. І останні новини про реальну ситуацію в Криму, найгарячіші події України та світу, а ще прямий ефір. Усе це можна переглядати на мобільних телефонах. Телеканал АТР запустив мобільний додаток. Він доступний на платформах Android та iOS. Сьогодні ми запустили мобільні додатки телеканалу АТР. Вони у загальному доступі абсолютно безкоштовно для Android та iOS. У цьому мобільному додатку одразу уся стрічка новин, усі новини, які стосуються як тимчасово окупованого Криму, так і материкової України. Тут, окрім стрічки новин, можна переглядати прямий ефір телеканалу АТР. Одразу можна оформити підписку, підписатися на телеканал одним дотиком. Вся ця процедура займає менше хвилини.